До повномасштабної війни у цій майстерні коваль з Калущини Іван Боднар займався декоративною обробкою металу. Зокрема, для рідного села він викував в'їзний знак та хрест, який символізує історію громади, примусову депортацію селян радянською владою до Сибіру. Цим ремеслом Іван займається упродовж 14 років. Із початком війни чоловік змінив напрям роботи. Тепер допомагає українській армії. Мене до цього ніхто не примушував, ніхто мені за це не платить. От, це робиться на власному, як то кажуть, ентузіазмі. Якщо не будемо допомагати своїй і годувати свою армію, будемо годувати чужу армію. Усе почалося, пригадує коваль, із виготовлення деталей для бронежилетів. Потім до нього звернулися із проханням викувати сокири та ножі самі ж бійці. Волонтерську роботу Іван продовжує і зараз. На фронт у своїй ковальні він майструє буржуйки. Їх виготовляє із газових балонів. Польові пічки жартома називає «чвертками». Балонів дуже мало, як то кажуть, і треба їх використовувати раціонально і максимально. От, і я дійшов до того, що із одного балона примудрився робити 4 буржуйки. Тобто різати один балон рівно на 4 частини. На передову коваль змайстрував понад 50 пічок. Вони багатофункціональні, розповідає Іван Боднар. Не лише зігрівають, а й мають решітки, на яких можна висушити одяг та приготувати їжу у польових умовах. Таких замовлень зараз майстер має багато. І щоб усім бійцям допомогти, Іван продовжує робити буржуйки, навіть коли немає світла. Я роблю на станках таких доісторичних, як гільйотинні ножниці, ручний листогеб. Я собі оці заготовки ріжу, гну, тобто готую то, що потрібно, коли з'являється світло. Також нещодавно Іван Боднар у своїй майстерні почав виготовляти із артилерійських гільз дзвони. Їх бійці передали волонтерам із фронту. Серед них є уламки як українських, так і російських снарядів. Приходить коваль на роботу, а він запалює вогонь. Це жива стихія. Вода – жива стихія. Отакою водою козаки в давнину рани лікували. Коваль називає свої вироби дзвонами перемоги. Їх кує за допомогою столітнього міха, який придбав у майстрів на Львівщині. Цим приладом Іван роздуває вогонь, коли немає світла. У діда в кузні була криївка. Дід допомагав повстанцям. Воїнам УПА, дід його, ну, прадід коваль. От. І це просто якась знакова річ, що за допомогою цього старезного міха зараз у наш час, під час нашої війни, куються на дзвони нашої перемоги. Усього майстер виготовив із гільз 11 дзвонів. Усі вони різного розміру та мають своє звучання. Іван Боднар розповідає, намагався зберегти оригінальний вигляд експонатів. На дзвонах також хоче вигравіювати молитву. Ось, наприклад, оця носова частина ракети «Ураган» виготовлена із алюмінію. Такий звук специфічний, глухий. Оце із чавуну. Теж наконечник не знаю від чого, але його звук такий вже тоненький, високий. От. Це гільза латунь. От. І звучить вона дуже і дуже милозвучно. Співпрацює із ковалем волонтер із Голеня Іван Мазурик. Він передав майстрові гільзи для дзвонів. Їх планують експонувати у музеї в Калуші,
але спершу презентують у середмісті на площі Героїв перед новорічними святами. Колись у Другу світову війну з церков знімали дзвони і з них робили снаряди. Зараз, у даний час, така спонтанна ідея у майстра Коваля, ми так би разом, тобто, щоб добре було, щоб снарядів робити дзвони. Ми би хотіли на цих дзвонах, так як зараз рівно 100 років, коли народилась пісня «Щедрик». І ми би хотіли на цих дзвонах заграти, і щоб наші дітки заспівали цю пісню. Ми маємо такий задум. Така виставка дзвонів у центрі Калуша буде замість новорічної ялинки, яку через війну вирішили цьогоріч не встановлювати. Іван Мазурик каже, вдарити у дзвони перемоги зможе кожен охочий та зачитати молитву. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.